вашій увазі переглянути інсценівку. Класична ситуація, коли чоловік приїжджає з курорту на 2 дні пізніше. Андрію, забирай речі! Йди звідси, йди! Наталко, я зараз це поясню. Твоя класична отмазка, що потяг затримали на 2 дні, так? Ні. Я їхав не на потяг. А на чому? Я їхав на велосипеді. Андрію, ось Затока, ось Хмельницький. Щоб приїхати до мене, з Затоки ти повинен був приїхати 10 днів раніше тому. Так і було. Андрію, що ж ти брешеш? Нади ти 10 днів тому поїхав тільки туди. Ну правильно. Я приїхав, скупався, скучив і гать назад. Андрію, а чому ти такий засмаглий? Я їхав голим. А чому? Ну, було жарко, я зняв майку. А штани? А штани намоталися на цепок. На велосипеді іноді таке буває. Ладно, а гроші де ти дів? Які ти взяв з собою? Наталко, я купив велосипед. Андрію, ти взяв 6000 доларів! Наташа, я купив велосипед у Затоці. Ну, плюс ще там заплатив штрафи даїшникам. Ой, за перевищення швидкості, так? Ну, що за перевищення? Аптечка, вогнегасник. А рівня безпеки нема. Нема. Так, Андрію, все. Андрію, що це? Це засос? Де? Це засос? Та чого ти кричиш? Це засос, Андрію! Та що ти кричиш? Я що сказав, що не засос? Да, це засос. Звідки він тебе взявся? Наталко, ти навіть не уявляєш, які у нас в Україні вдячні даїшники. Все, Андрію, забирайся, йди звідси, йди звідси! Андрію, що це? От я дурень, ну знав же, що знайдеш до 8 березня. Андрію! Все, хотів тобі сюрприз зробити. Старий романтик. Андрію, це ж 2-й розмір, подивись на мене. Що, подивись, так? Андрію, не підлизуйся. Наталко, ну який підлизуйся? Я ж люблю тебе. Андрію, в тебе царапини? Де? В тебе царапини? Та що ти кричиш? Де? Скільки він не тебе, Андрію? Наталко, ти навіть не уявляєш. Їду я на велосипеді. Раптом засну. Просипаюся вже в повітрі. Гігантський папуга тіс мене в своє гніздо. От такий нікий. Він не почав мене дерти, да. А гігантського лева ти часом там не бачив? Наталко, а лев напав на мене ззаду. Ось подивись, потер мене, бачиш? Андрію, ти ще згадь забрехався. Наталко, ну який забрехався? Я ж люблю. Андрію, а де обручка? Андрію, де обручка? Та що не кричи, не кричи. Що? От бач, замітила, плюцик тобі, плюцик. А я думав, побачиш чи не побачиш? А ти бач і побачила. Значить, любиш мене. Ну все, можна дістати і все надіяти. От паньки, телефончик. Час ми почитаємо смс-очки, любо-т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 о
обожнюю айфони. О, привіт, сусідонько. Привіт. О, дружко, ти що, вже з дачі повернувся? З якої ще дачі? Та я коло магазина зустріла дня три тому, каже, я на дачу збираюся. Добирайся, Фомінько. Низький вклін тобі від цього чесного народу.
Значить, живий, Павлик, брат мій. А? Який ще Павлик? Ну, брат мій, Близнюк. Ану, верчіть до магазину, накривайте на стіл. Магазин, стіл, зараз все буде. Ну, Павлик, як же, що ти не помниш? Брат мій, рідний Близнюк, нас в дитинстві розлучили. Я остався з батьком, а він один. Що, зовсім один? Ну, чого один, з друзями? Та, Наталку, чого ти? Гадаю наше перше побачення, першу нашу пісню. Ой, чий то кіт. Ой, у вишневому саду. Наталку, а може я цей? Ми ще й в душ, а потім оце. Другого заведемо. Андрій, якого другого? Ти що, не кричи. Якого другого? Числа. Другого числа першого заведемо. Андрію, я не хотіла цього! Мама! Такий дощ на дворі йде. О, зятьок нарисувався. Тьоща знає. О. Ну що, я вже всі морги попередила і предупредила. Ну що, почнемо? Чекай, можна? Ой! Доброго дня! Доброго дня! Андрій тут проживає? Що, як бачите? А я дивлюся, велосипед знайомий біля подізди стоїть. Ні, ні. А ви знаєте, велике вам спасибі за грошики. Майте їх. А у нас для вас є сюрприз. Ви ж заяву писали? Дві. Знайшли ми мерзотника. А от зараз поки що проблеми. Але ми шукаємо. Шукайте, шукайте, звісно. Вітаю! Ви купили у нас велосипед за 5 тисяч доларів. Ну, да. А у нас зараз акція, і ви зовсім безкоштовно отримуєте ще аптечку, вогнегасник і ремені безпеки. Барішники любують. Вибачте, ми перепутали і продали вам другий розмір замість п'ятого. Ось вам. Шановні жінки, вірте своїм чоловікам!